мало буде академії наук, я думаю, що зараз ситуація така, що якщо ми зараз не почнемо працювати, то вони забудуть зробити просто сесію, ну, яку робили там на 80-річчя, 90-річчя. Тобто це зараз вже треба готувати для того, щоб була як мінімум урочиста сесія. Але головне, щоб це було для всіх. Ми вже готуємо. Ну, тому, що, дивіться, їздять трамваї, де там портрети видатних киян. Але погодьтеся, що ці видатні кияни, вони видатні для Києва, ну, в кращому випадку для України. І Зеленський даже. А Віктор Михайлович, вибачайте, він же був, ну, може, навіть єдиний вчений український, який мав значення, в общем, для всього світу зразу. Тому я думаю, що, ну, нам би треба, ні, ну, нам доводиться, звісно, їх витягувати на світовий рівень. А Віктора Михайловича не треба було витягувати. Ну, він же, зрештою, був консультантом цього, як називається, цього ООН. Голови, забула звати. Це не важно, головне знати, як генеральний секретар, да? Бо я думаю, що треба зараз вже починати працювати, щоб місто поставити на якісь серйозні. То говорять, цифровізація, цифровізація, типу її придумали цю цифровізацію десь там, непонятно де. Я думаю, наш президент не в курсі. Рік назад, рік назад. Я думаю, тільки президент не в курсі. Ну і всі остальні. Я думаю, що повинні зробити, так. Тобто, другими словами, я би пропонував згадати зараз Бориса Миколаївича в першу чергу, щоб ми зуміли хоч чуть-чуть продовжити ту справу, яку він розпочав в плані популяризації ідеї вишивання. А я вам хочу сказати, що мої внуки їздили в Сіенгу, в Америку.